Малята, а зараз хочу познайомити вас ще з одним мешканцем нашого парку. Дивіться, ось він повзе. Він називається дощовий черв'ячок. Назву він свою таку отримав, тому що виповзає на поверхню ґрунту тоді, коли йде дощ. А так як зараз йде дощ, то цей черв'ячок виповз і повзе ось по мокрій доріжці. На жаль, таких черв'ячків багато гине, тому що їх з'їдають птахи, не помічають люди. Але коли йде дощ, бачите, вони навесні виповзають на поверхню ґрунту. І є така народна прикмета, що коли виповзає дощовий черв'ячок, тоді навесні наступають теплі дні. Дивіться, як він повзе, бачите, довгий-довгий такий. І я тут йшла по парку, то таких черв'ячків дуже багато виповзло. Дивіться, як він повзе, так? Ворушив всім своїм тілом і повзе, як така жива довга паличка. Подобається вам такий черв'ячок, так?